Рятує з-під обстрілів котів і собак на прифронтовій Харківщині. Потім лікує їх та шукає нові родини. Це історія зооволонтерки із Черкас Жанни Тарасенко. Дівчина ризикує життям, аби евакуювати тварин. Сьогодні маємо нагоду познайомитися із нею та її підопічними. Я вітаю вас, пані Жанно. Доброго дня. Я так розумію, що з вами разом сьогодні одна із підопічних, яка приїхала із Харківщини. Да, це кішечка, яка вже 3 місяці тут проживає, чекає свою родину. Дуже гарна, контактна. Сподіваємось, що вона скоро знайде свою сім'ю. Скільки таких вам вдалося евакуювати? Ми евакуювали близько 25 котиків і близько 10 собак. За останню поїздку. Звідки ви привезли тварин? Ми привозили тварин з Харківщини, це були черкаські тишки, липці, тобто те в околицях. А як ви дізнавалися, звідки потрібно евакуювати? По-перше, це співпраця з місцевими волонтерами. Тобто місцеві волонтери дуже добре знають місцевість, вони знають, де які села знаходяться під найбільшою небезпекою. Є села, де вже майже немає людей, але дуже багато тварин. Тобто в основному це співпраця з місцевими волонтерами. Це ви скільки разів вже їздили? Саме на Харківщину ми їздили один раз, їздили ще на Херсонщину, тобто в інші регіони ще були поїздки, але на Харківщину один раз. Вам не страшно їхати в регіони, які обстрілюються, ризикуючи власним життям? Ну, звісно, страшно. Я думаю, що всім, хто в'їжджає в території, які обстрілюються, їм, да, логічно страшно, але я думаю, що кожне життя важливе і що життя тварин так само важливе і їм немає кому допомогти. От що вас конкретно мотивує рятувати тварин? Коли я бачу результат, коли я бачу, як змінюється тварина, да, тобто коли я бачу, яких ми їх привозимо, заляканих, можливо, травмованих, і коли ти бачиш, наскільки ця тварина змінюється, наскільки вона перетвориться, а особливо, коли потім домашні вже там родини, вони скидають фотографії, відео, і ти бачиш результати, ти розумієш, що ти живеш не даремно своє життя, тобто ти робиш якусь роботу і бачиш результат. От коли ви готуєтеся в чергову поїздку, як це відбувається? Що вам потрібно продумати для того, щоб евакуація вийшла успішною? Ну, перш за все, ми продумуємо те, звідки ми будемо забирати тварин, тобто куди ми їдемо, хто нас. Зараз у нас велика проблема є саме з водіями. Багато у нас дівчат-волонтерок, які згодні їхати, але немає логістичні проблеми, немає на чому їхати, тому що це має бути бус якийсь великий, тобто ми не можемо їхати легковою машиною, бо ми дуже малу кількість тварин зможемо з собою забрати. Всі майже поїздки у нас спонтанні, тобто ми збираємося за півгодини, за 40 хвилин, тобто да, після підриву там Каховської ГЕС ми буквально за 20 хвилин з моєю подругою-волонтеркою ми вже були в дорозі, тобто дуже швидко, дуже швидко, не було часу готуватися або якось щось. Зазвичай ми вже в дорозі прокладаємо логістику, вже в дорозі телефонуємо, там де можна буде переночувати, де можна буде розміщувати тварин, тобто це все відбувається вже по ходу. А як бути із забезпеченням, переносками, медикаментами, кормами? Ви це все із собою везете? Якщо є така можливість, так, веземо з собою, тому що не всіх тварин ми можемо евакуювати, да? Тобто ми обмежені тими ж самими клітками, переносками, місцем в автомобілі, тобто ми не можемо забрати туди більше тварин, ніж туди влазить. Але ми можемо хоча б розсипати корм, да, на цих територіях залишати, тобто щоб тварина як мінімум могла дочекатися наступної евакуації. Тому що волонтерів багато з різних міст, але час грає проти тварин, тому що часто собаки, наприклад, вони лишаються на ланцюгах, якщо там коти або собаки, які на волі, вони можуть якось знайти собі якусь там їжу і так далі, то тварини, які знаходяться в вольєрах, на ціпках і так далі, тобто в них дуже обмежений час, вони не можуть цього зробити. Тобто власники залишають тварин прив'язаними, виїжджаючи із території. Як ви вважаєте, чому вони не забирають тварин з собою? В першу чергу можуть бути навіть стрес. Люди виїжджають, про все забуваючи, да, там, тобто нічого не беручи. Для мене, як для зооволонтера, да, це незрозуміло, бо я думаю, що в першу чергу завжди думаєш там про дітей, про тварин, ну, тобто це те, що ти не можеш забути, але реакції у людей різні. Була навіть така цікава історія, коли ми забирали собаку там з ціпка, і люди почали сваритися, що ми його спеціально тут залишили, бо в нас тут все розкрадуть, що хай він охороняє. При тому, що люди виїжджають не на день, на два, люди виїжджають на невідомий термін, можливо, назавжди. І залишати живу тварину на ціпку для того, щоб вона там 2 дні чи тиждень охороняла цей будинок, ну, як на мене, це дуже цинічно і дуже жорстоко.
далеко. А деякі люди просто не думають, що це живе створіння. Тобто вони пакують собі в машини плазми, холодильники і кажуть, що в них там на якусь там 3-кілограмову собачку немає місця. Тобто це питання пріоритетів, як на мене. Як реагують коти і собаки, коли вони бачать людей, які хочуть забрати їх із собою? Вони агресивні чи вони налаштовані вже? Дуже по-різному. Тобто є тварини, які прям біжать в руки, які прям запригують самі в машину, вони готові їхати без переноски, без клітки. Тобто вони там готові, їх можна пакувати в клітку по, там, по 5 собак в одну, да, для того, щоб вивезти. Є ті, які дуже агресивно реагують. Особливо коти, вони, коти як рідина, вони можуть в будь-яку маленьку щілинку заховатися, і їх дуже важко звідти дістати. Притому, коли вони царапаються, кусаються, вони забиваються, вони, от мені, наприклад, особисто, мені з котами трошечки важче. Тому що коти, собаки, вони в такі маленькі якісь щілинки не можуть заховатися, і вони більш якось дають про себе знати. Коти, у них така реакція на стрес завмирати. Тобто вони ховаються, завмирають, і ти можеш там 10 разів проходити повз і просто не знати, що там є та кішка або кіт. Ви забираєте і поранених тварин також? Так, поранених забираємо навіть в першу чергу, тому що поранена тварина має менше часу, да, менше вірогідність, що вона там знайде собі прихисток, знайде собі їжу і так далі. Тому ми завжди, коли їдемо, то пріоритет надаємо травмованим тваринам. Я прочитала в дописі від товариства «Друг», що нині на Харківщині ситуація є критичною, там ще залишаються тварини, які чекають на евакуацію. Чи можете ви забрати певну кількість, яку можете прихистити на перетворення, тримку в клініці або ж там в небайдужих людей. Чи ви привозите вже, коли є такий запит майбутніх власників? Ми взагалі, коли їхали в першу евакуацію на Харківщину, ми взагалі не знали, чи ми зможемо хоч одну тварину, ну, забрати. Всі перетримки переповнені, всі там, тобто всі місця, де ми можемо розміщувати тварин, це все наразі переповнено. Всі волонтери, які могли вже собі брати на перетримку тварину, всіх зараз є тварини, не їхні власні, а ті, які там під прилаштування і так далі. І просто немає такої можливості. Тому зараз от трішечки зупинилось питання евакуації, тому що ми готові їхати, немає куди везти тварин. Тобто проблема саме в цьому. Навіть ось тут, да, в клініці вже все зайнято, тобто і так це люди, які погодились нам допомогти, відгукнулися, тобто і прийняли наших котів, які от там вже 3 місяці тут проживають, да. От, якщо ми зможемо знайти цим котикам родину, звільниться місце, ми зможемо привезти сюди нових. А також ми зараз просимо всіх людей, хто може відгукнутися, взяти тварину одразу в родину. А вже був такий досвід у вас, так? Що ви прилаштовували по інших областях або за кордон відправляли? Так, у нас багато прилаштованих тварин за межами Черкаської області. Тобто ми завжди там багато тварин, які там прилаштовуються і в Київській області, тобто і там подалі. За кордон так само завжди допомагаємо. Єдине, що якщо прилаштування за кордон, то це займає там близько 3 місяців на оформлення документів. Тобто це не є так, що сьогодні тварину обрали, а завтра вона вже там в Польщі, умовно кажучи. Тобто це потрібно трошечки часу почекати, тому що там специфічні документи потрібно оформлювати. Але це не є проблемою, тобто ми навпаки тільки раді, коли наші тварини їдуть за кордон, і в них там з'являється шанс на краще майбутнє, завжди максимально цьому сприяємо. Я так розумію, що не кожна тварина підходить будь-якому власникові, так? Ви якось підбираєте, от в яку родину саме під'їде та чи та кішка? Так, по-перше, завжди проводимо співбесіду з власниками. Пояснюємо те, яка це відповідальність. У мене навіть подруга жартує, каже, таке враження, що ти людей відмовляєш брати у себе тварин. Тому що люди часто на емоціях, да, їм, от вони бачать, да, ситуацію на Харківщині або там на Донеччині, неважливо, на різних регіонах. Да, вони хочуть взяти тварину, але вони не розуміють, що це, по-перше, це там тварина живе в середньому там років 15, да, тобто це відповідальність на найближчі 15 років або там 10, да, що це там тварина може рано будити, вставати, тобто потрібно до неї. Тварина може бути в стресі, тобто в нас є така кішечка, де, яка перші тижні, вона перші пару, там, перший тиждень, мабуть, вона взагалі, її господарка не бачила, вона жила під диваном. Тобто, якщо там люди думають, що вони візьмуть тваринку, вона одразу буде з ними спати, ідеально себе поводити, вночі не будити, то це не зовсім так. І люди мають розуміти відповідальність. Тобто, що це не іграшка, яку можна взяти сьогодні, а завтра повернути. Ви говорите, що вже є історії прилаштованих тварин. Розкажіть, які з них вам запам'яталися, за якими тваринами ви продовжуєте стежити в нових родинах? Ми наразі за всіма тваринами продовжуємо стежити в нових родинах. Тобто досить так цікаво, тому що всі йдуть на контакт, всі дуже там надсилають фото, відео, завжди на зв'язку. Якщо якісь, ми ніколи не відмовляємось від своїх тварин. Тобто мої прилаштовані тварини, навіть якщо проходить рік, 2-5 і якась потрібна допомога, тобто ми завжди на зв'язку, завжди люди звертаються, ми вирішуємо
вирішимо ці питання. Дуже мені запам'яталась історія, коли нам зателефонувала дівчинка, і вона каже, хочу взяти з евакуації собаку, а ми тоді якраз ще були на Харківщині, і ми вже загружали бус і вирішували, скільки тварин ми можемо взяти. Тобто поки там у нас була кількість, а собак ми брали вже конкретно в сім'ї, конкретно під запити. І вона каже, я хочу взяти будь-яку собаку, тобто мені все одно, я просто хочу врятувати, я знаю відповідальність, я готова, мені не важливий ні розмір, ні колір, ні вік, тобто нехай це буде будь-яка собака. І це був такий трошки відповідальний крок, тому що там було, там де ми перебували, там де ми грузились, це такий притулок, і там більше 600 собак, і ти просто стоїш, і ніби на тобі ця відповідальність когось врятувати, і ти не знаєш кого, і це так трошечки важко. Але так, ми забрали собаку, і дуже задоволена власниця нею, вони знайшли спільну мову. Каже, я думала, вона буде трошки менша, бо собачка вийшла досить така крупна. Але, ну, от прямо вона каже, це моя собака. Я відчуваю, що от конект стався у них. Скільки зараз тварин, які ви привезли, чекають на нових господарів у цій клініці, де ми з вами розмовляємо? В цій клініці в нас 8 котиків і ще 3 собачки в нас є. Але вони не в цій клініці, але загалом з цієї поїздки. Нині на перетримці іще перебувають ті коти, яких ви привезли із Харківщини, вивезли цих тварин з-під обстрілів. І у тих, хто хоче взяти собі таку тварину, ще є така можливість. Чи можете познайомити нас ближче із вашими підопічними? Так, звісно. Оце у нас найхарактерніша наша підопічна. Дівчинка дуже така з таким характером, вона дуже хоче ніжності і любові. Але тоді, коли вона хоче. Якщо вона не в настрої, да, то дівчинка може і поцарапати, і вкусити. Тобто вона така, от поки їй подобається, вона буде там лащитись і так далі. Це в першу чергу має бути родина, яка поважає кордони. Тобто це має бути хтось, хто розуміє кошачу поведінку і хто готовий терпіти до її адаптації. Чи можуть нові власники кота чи кішки в цьому випадку розраховувати, що буде потім потомство? Чи ви стерилізуєте кота? Всі тварини віддаються лише стерилізованими. Тобто це наша основна умова, всі віддаються вакцинованими, здоровими і стерилізованими. Якщо в тварини є якась особливість по здоров'ю, ми завжди власників попереджаємо. Тобто, що там тварина, наприклад, на спеціалізованому кормі або є якісь нюанси. Також ми привезли двох таких досить крупних котиків. У нас був хлопчик-кабачок, тому що він такий був повненький, гарненький. І дівчинка, ми її назвали Кабачкеса, вона дуже на нього схожа. І Кабачок свою родину знайшов, а Кабачкеса, на жаль, ще досі чекає.